Привіт, Костя. Привіт, Іринка, привіт. Сьогодні ми будемо садити які квіточки? Як ці квіточки називаються? Хто знає? Іринка. Висаджування квітів – один із напрямків проєкту «Inclusive Art», який започаткували рік тому. Таким чином виховують у дітей не лише корисні вміння, а й навички самостійного життя, розповідає голова Центру сприяння дітям із синдромом Дауна Бебіко Ольга Гордієнко. Ми пробували різні напрямки. Ми малювання маємо, ми випічку пробували, ми пробували повітряну гімнастику. Це єдиний напрям рослинництва якраз і малювання. Це ті напрямки, які відгукнулися і навички здобуті. Під час майстер-класів висадили 20 тюльпанів, 15 крокусів, а також висіяли зелень, яку полюбляють домашні улюбленці. Я виставила просто в соцмережах фотографію з квітами як готову продукцію. Але люди почали одразу реагувати, як їх можна купити. Особливо крокуси в нас розійшлися. Тому, скажімо, мета того, щоб це було продаж і заробіток, то якби не було матеріалу, які ми використовуємо на майстер-класах. Ми закупляємо за кошти фонду Генрі Науна, які ми отримали минулого року. Як розповіла керівниця майстер-класу Іванна Бойко, намагається знайти підхід до кожної дитини. Я стараюся зробити підхід, я стараюся, щоб їм було цікаво. Перший майстер-клас ми займалися півтора години, і півтора години, і дітки боялися взяти рослину в руки. Діти боялися взагалі до ґрунту, до горшка. Ну, тобто це. Зараз на даний момент ми за 45 хвилин ми проводимо два майстер-класи. Я бачу, як вони горять очки, і бачу, як вони люблять це, як їм це подобається. А кошти від продажу рослин у горщиках отримали самі ж учасники майстер-класу. Все те, що ви вирощували, все гарно доглядали, сьогодні ми вам за це дамо гроші. Це перший ваш заробіток в проєкті Inclusive Art. Тепер вже вмієш садити рослинки, квіти, так? Так. А ти любиш квіти? Так, люблю квіти. Цікаво тобі було? Мені дуже цікаво. Вже через два тижні з цибулин, які посадили діти, розпустяться ось такі тюльпани, які обов'язково принесуть комусь весняний настрій.